Угорська авіакомпанія Візеєр зменшує кількість рейсів з України у зимовому розкладі польотів. Під скорочення потрапили десятки рейсів з нашої країни. 12 маршрутів скасовано до березня 2021 року. Ще більше напрямків наразі зупинено до кінця жовтня. Змін зазнали рейси з усіх міст України. Так, перельоти з Одеси в Берлін та Будапешт будуть виконувати ще до кінця жовтня, а потім скасують до березня. Авіакомпанія наразі не коментує скасування такої великої кількості рейсів. Ймовірно, що зміни в розкладі зумов продовженням обмежень різних країн через розповсюдження COVID-19. Також компанія перенесла відновлення деяких рейсів за багатьма напрямками на кінець жовтня. Зокрема, в Гданськ, Катовіце, Вроцлав і Братиславу з Одеси можна буде полетіти не раніше 26 жовтня.